Якщо це початок проєктування, якщо травень, значить травень пишемо. Якщо початок будівництва січень 2016-го, пишемо січень 2016-го. І з цими питаннями можемо щось говорити із депутатами міської ради. Чому? Тому що без рішення сесії міської ради ніхто інший не прийме ніякого рішення. Ми хочемо працювати, хочемо щось розв'язати, якимись питання, але знов-таки із тими умовами, щоб не було проблем у майбутньому для міста. Часто приїжджають і ми їдемо до губернатора. Ви сесію на коли плануєте? Тоді задаю питання конкретно. Юлія Володимирівна, моя посада заступник міського голови. Розпорядження приймає голова. Коли поїзд пішов, будемо казати, трохи раніше, ніж ці всі процеси були. І тому викинули, будемо казати, фірма АВ 100 тисяч євро на проєктування. На сьогодні, не дивлячись на те, що було вже таке минулому, представники від чеської проєктної організації вже були на місці. Ми дивилися ту земельну ділянку, де фактично виділена земельна ділянка. Вони взяли в масштабі 1 до 500, 1 до 1000 план земельної ділянки. Вони практично, не чекаючи цього, вже приступили, будемо казати, до проєктування. Хоча, будемо казати, знову на грані ФОР. Ми чекали в минулому році розблокування полігону, тобто, щоб фірма не несла збитки, працювала в повному обсязі, тому що, розумієте, тільки односторонньо давати, а нічого не отримуючи, це, будемо казати, не то, що некоректно, просто немає ніякої логіки.